Подивіться на цю мапу. Ось тут Київ, столиця наймогутнішої держави тогочасної Європи. А тут, на північному сході, суцільні непролазні хащі та болота. Жодних міст, жодної цивілізації. Але вже за кілька хвилин ви на власні очі побачите конкретний рік, коли мешканці цих боліт вчинили найбільшу крадіжку у світовій історії, привласнивши нашу назву та нашу спадщину. Сьогодні ми рознесемо головний міф імперської пропаганди надрузки. Ми пройдемо крізь століття, буквально рік за роком, зміна за зміною, щоб показати справжні контури історії. Ви побачите те, що від нас намагалися приховати. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. 882 рік. Київ остаточно утверджується як метрополія та беззаперечний центр величезної держави. Називалася вона просто і гордо Русь. Жодної приставки «Київська» тоді не існувало. Цей штучний термін вигадають російські кабінетні історики аж у 19 столітті, щоб хоч якось географічно прив'язати свою провінцію до величі Києва. Поки на територіях майбутнього Залісся ще століттями бродитимуть дикі племена, на пагорбах Дніпра вже вирує масштабна торгівля. Київ жорстоко контролює стратегічний трансконтинентальний шлях із варягів у греків, стаючи ключовим економічним хабом і магнітом для всієї Східної Європи. 988 рік. Князь Володимир Великий робить епохальний геополітичний вибір хрещення Русі. Це не просто релігійний обряд, це офіційний вступ до елітного європейського клубу. Русь стає однією з найвпливовіших держав континенту. Подивіться на ці колосальні кордони від Балтійського до Чорного моря. І саме в цей час на золотих монетах Володимира починають карбувати наш сучасний державний герб тризуб. Цьому символу понад 1000 років. Він уособлював суверенітет та міць ще задовго до того, як у світі взагалі почули про двоголових орлів-мутантів. 1037 рік. Настає абсолютна золота доба Ярослава Мудрого. У Києві зводять грандіозну Софію Київську, яка вражає своїми масштабами послів буквально з усього світу. Європейські монархи стоять у черзі, щоб породичатися з київськими князями. Донька Ярослава Анна стає королевою Франції і привозить до Парижа Реймське Євангеліє. Просто вдумайтесь, поки в Києві функціонують школи, збираються величезні бібліотеки, а суспільство живе з записаним збірником законів «Руська правда», засновник Москви Юрій Долгорукий ще навіть не народився. І ось ми підходимо до 1187 року. Це максимально болючий тригер для всіх адептів міфічної Новоросії. У київському літописі, описуючи смерть переяславського князя Володимира Глібовича, який героїчно захищав ці землі від половців, літописець залишає фразу, що назавжди вкарбується у вічність. «Онем же Україна много постана». Це найперша письмова згадка слова «Україна». І означало воно зовсім не окраїну неіснуючої Російської імперії, як нам брехали. Це була країна, рідний край, наша суверенна земля. Тогочасна Україна географічно охоплювала саме ядро нашої нації – Київщину, Переяславщину та Чернігівщину. 1240 рік. Зі сходу насувається катастрофа. Монгольська орда хана Батия після виснажливої та кривавої облоги прориває оборону і руйнує Київ. Місто спалене дотла. Більшість захисників гине. І саме тут російська пропаганда десятиліттями вкидає свій улюблений фейк, нібито після цього історія Русі закінчилася, а всі вцілілі кияни масово спакували речі і, так би мовити, переїхали на північний схід у болота, де заснували нову державу. Це абсолютна цинічна брехня. Наші предки нікуди не втікали і не розчинилися в повітрі.
Поки північно-східні князівства здалися, покірно платили данину Золотій Орді, століттями переймали їхні жорстокі деспотичні традиції, політичний та культурний центр нашої держави просто змістився на захід до тогочасного Галича та Холма. Там король Данило Романович отримав справжню корону від папи Римського, будував неприступні замки і жорстоко тримав європейський вектор розвитку, формуючи антимонгольські коаліції на Заході. Русь не зникла, вона трансформувалася, щоб продовжити свою боротьбу. Друзі, канал потребує вашої підтримки. Долучайтеся до підтримки каналу Контури Історії, мене як автора. Зараз каналу справді життєво важлива підтримка, тому ви можете це зробити через YouTube. Спонсорство розпочинається всього лише з 30 гривень на місяць, доступу до ексклюзивних матеріалів. Також у вас тут на екрані будуть QR-коди, за якими це можна зручно зробити. Після падіння Києва у 1240 році наша історія не закінчується. Як це століттями намагалися подати імперська пропаганда. Настав час розвіяти ще один фундаментальний міф про так званий спільний шлях із північними сусідами. Поки землі Залісся, майбутня Московія повністю лягають під Золоту Орду, стають її покірними улусами і переймають жорстку азійську модель управління, українські землі обирають кардинально інший вектор – європейський. У 14 столітті більшість наших територій входить до складу Великого князівства Литовського. Це не була якась там певна кривава окупація. Литовські князі шанували місцеву культуру, приймали православ'я, а староукраїнська мова стала офіційною мовою діловодства в усій державі. Головний принцип того часу звучав просто: старого не порушуємо, нового не вводимо. Ми зберегли свої закони і традиції. 1362 рік. Запам'ятайте цю епохальну дату. Це рік справжнього тріумфу, про який умисно мовчала радянська історіографія, щоб не ламати свіже ж вигаданий міф. Битва на Синіх водах. За 18 років до розпіареної російської Куликовської битви об'єднане українсько-литовське військо вщент розбиває сили Золотої Орди. Ми повністю звільняємо Київщину, Поділля та інші землі від татарського ярма. На екрані ви бачите, як межі вільного світу відсувають темряву на південь і схід. Українські міста масово отримують магдебурзьке право, тобто право на власне самоврядування і незалежні суди. У нас розвиваються ремесла і вільна торгівля, тоді як на півночі московські князі продовжують повзати на колінах перед ханами за ярликом на своє правління. 1569 рік. Геополітична карта Європи різко змінюється. Укладається Люблінська унія, Велике князівство Литовське та Польське королівство об'єднуються в єдину потужну державу під назвою Річ Посполита. Більшість українських земель опиняється під безпосередньою владою польської корони. І тут починається зовсім інший, набагато драматичніший етап. Толерантність закінчується, розпочинається жорсткий системний тиск на нашу релігію, культуру та свободи. Українську еліту змушують окатоличуватися, а вільних селян заганяють у кріпацтво. Здавалося б, націю затиснули в лищата, і вона має просто розчинитися та зникнути з мапи вже назавжди. Але саме в цей момент українці створюють унікальний феномен, який змінить хід європейської історії. На дикому степовому покордонні, за дніпровськими порогами, зароджується нова військова еліта – козацтво. Російська імперія завжди намагалася зобразити їх як звичайних селян-втікачів або просто звичайних маргіналів. Але насправді це професійні, елітні воїни степу, які беруть до рук зброю, щоб захистити свій дім і своє право на існування. Кінець 16-го, початок 17-го століття. Запорозька Січ перетворюється на справжню незалежну військову республіку. Це феноменальний острів демократії посеред монархічної Європи. Тут немає царів. Гетьмана і кошових отаманів обирають на відкритій раді і так само легко скидають, якщо ті не виправдовують довіри всього товариства.
Козаки стають елітною піхотою та неперевершеними майстрами морських спецоперацій. Їхні швидкохідні чайки наводять абсолютний жах на Османську імперію. Вони беруть приступом неприступні фортеці, звільняють невільників і палять передмістя самого Стамбула. 1618 рік. Ще один блискучий момент нашого таймлайну, від якого в Москві досі стає моторошно. Гетьман Петро Конашевич-Сагайдачний на чолі 20-тисячного козацького війська здійснює переможний похід на Московію. Козацькі полки беруть штурмом міста одне за одним, підходять до самої Москви і тримають її в жорсткій облозі. Росіяни були змушені благати про мир. Ми диктували їм умови просто під стінами Кремля. Україна гучно заявляє про свою мілітарну силу. Козаки стають потужним геополітичним гравцем, який вимагає рівних прав і визнання своєї суб'єктності в Речі Посполитій. Але у відповідь отримують лише зневагу, утиски та криваві каральні експедиції. Терпіння нації вичерпується, і ця напруга неминуче веде до точки кипіння та неповернення. Лічильник років стрімко наближається до моменту, коли політична карта Східної Європи буде перемальована вогнем, залізом і козацькою шаблею. На горизонті з'являється постать, яка кине виклик усім імперіям і відродить нашу державність. 1648 рік. Україна вибухає. Терпіння нації абсолютно вичерпано. На політичну арену виходить гетьман Богдан Хмельницький і піднімає масштабне повстання, яке швидко переростає у національну визвольну війну. Ця війна назавжди змінить геополітичний баланс сил у всій Східній Європі. Подивіться, як змінюється карта. На ній знову з'являються чіткі кордони нашої суб'єктності. Постає військо Запорозьке або Гетьманщина. Це не просто територія, яку тимчасово контролюють повстанці. Це повноцінна держава з власною потужною армією, системою збору податків, незалежними судами та гнучкою дипломатією. Хмельницький веде переговори з монархами Європи як рівний з рівними. Україна знову, як і за часів Русі, гучно заявляє про себе. Російська імперська історіографія обожнює зводити все до так званого, вигаданого їхнього воз'єднання в Переяславі в 1654 році. Роками брешучи про споконвічну мрію українців жити під рукою московського царя. Але це просто грандіозна маніпуляція. Це був звичайний тактичний військовий союз двох незалежних держав проти спільного ворога Речі Посполитої. І цей союз Московія підступно зрадила буквально вже за 2 роки, підписавши сепаратний Віленський мир із поляками за нашою спиною. А тепер подивіться на 1659 рік. Це миттєва карма для зрадників і сторінка, яку в Росії намагається назавжди стерти з пам'яті. Знаменита Конотопська битва. Гетьман Іван Виговський разом із союзниками буквально вщент розбиває елітну 100-тисячну московську армію, яка вдерлася в Україну. Цвіт російської кінноти знищений і буквально втоплений у болотах. У Москві абсолютна паніка. Цар готується тікати, а жителі масово будують земляні вали для захисту міста. Ось вам і вся реальність про, так би мовити, вічне братерство. Коли Москва намагається диктувати нам свої умови силою, вона отримує по зубах. Але постійні війни на кілька фронтів проти переважаючих імперій неминуче виснажують Гетьманщину. Настає трагічний період руїни. Україну буквально роздирають навпіл, ділячи її територію по Дніпру. Проте навіть у найтемніші часи козацький геній вражає світ. Зупинімо відлік на 1710 році. Це абсолютний тріумф української політичної думки. Поки російський цар Петро І будує жорстку абсолютну монархію, де абсолютно всі, від селянина до найбагатшого боярина, є його безправними рабами, український гетьман в еміграції Пилип Орлик створює Конституцію.
Це один із найперших у світі документів, який концептуально розділяв владу на законодавчу, виконавчу та судову, а також жорстко обмежував права самого гетьмана. Відчуваєте цю цивілізаційну прірву? Ми юридично закріплюємо права, вольності та парламентські традиції, а за нашим східним кордоном цементують тотальне і абсолютне рабство. Але імперська машина вже невпинно сунула на нас. Росія системно порушує договори, обмежуючи автономію і нищить козацьку еліту. Коли у 1708 році гетьман Іван Мазепа зробив рішучу спробу вирватися з цього ярма і уклав союз із шведським королем, росіяни у відповідь влаштували Батуринську різанину. Вони показово і жорстоко вирізали тисячі мирних мешканців гетьманської столиці, не жаліючи ні жінок, ні дітей. Це був типовий московський терор, який вони повторять ще сотні і сотні разів. 1764 рік. Імператриця Катерина II остаточно скасовує посаду гетьмана. Гетьманщина ліквідована. А ще через 11 років, у 1775 році, російські війська, повертаючись із Турецького фронту, підступно оточують і руйнують останню твердиню нашої волі – Запорізьку Січ. Останнього кошового отамана Петра Калнишевського кидають до холодного кам'яного мішка на Соловках. Подивіться на карту. Темна пляма імперії постійно поглинає наші землі, запроваджуючи жорстоке кріпацтво там, де століттями панував дух свободи. Здається, що Україна зникла назавжди, але головна маніпуляція імперії ще попереду. Але щоб зрозуміти, чому Росія так скажено вчепилася в наші землі сьогодні, нам потрібно повернутися до однієї критичної дати. Зупиніться на 1721 році. Це найважливіша точка нашого таймлайну. Момент найбільшої і найзухвалішої крадіжки у світовій історії. У цей рік московський цар Петро І видає указ, який змінює все. Він офіційно перейменовує Московське царство на Російську імперію. Навіщо він це взагалі зробив? Відповідь є очевидною. Московія століттями розвивалася як покірний улус Золотої Орди. У них не було власної глибокої європейської історії, яка б давала їм право сидіти за одним столом із впливовими монархами того часу. Їм гостро був потрібен фундамент, і вони вирішили його просто взяти і вкрасти. Взявши грецьку транскрипцію слова «Русь», «Росія», Петро І одним указом привласнив собі тисячолітню спадщину Києва, Володимира Великого та Ярослава Мудрого. З цього моменту в імперії починається тотальна зачистка, переписування літописів, знищення оригінальних документів і штучне конструювання того самого міфу про спільну колиску. Вони вкрали нашу історію, щоб хоч якось виправдати свою майбутню експансію і заявити права на наші землі, як на нібито свої споконвічні. І саме тут криється справжня відповідь на питання, чому існування незалежної України є смертельним вироком для російської імперської ідеї. Без Києва, без нашої історії, вся їхня так звана велич моментально розсипається, буквально як картковий будинок. Без нас вони знову перетворюються на те, ким були завжди, звичайнісіньке Залісся. Провінцію без будь-якого жодного коріння. Лічильник біжить далі. 19 століття – це найтемніший період нашої бездержавності. Українські землі жорстко розірвані між двома імперіями – російською та австрійською. У Петербурзі розуміють, просто вкрасти історію мало, треба ще й повністю знищити носія цієї історії, тобто нас із вами. Починається системний лінгвоцид. Російська імперія випускає сумнозвісні Валуївський циркуляр 1863 року та Емський указ 1876 року. Українська мова офіційно забороняється в освіті, церкві, книгодрукуванні та навіть на театральній сцені.
Російські чиновники відкрито заявляють, що української мови не було, немає і бути не може. Націю заганяють у тотальне кріпацтво, змушуючи безкоштовно працювати на імперію і забути, хто ми є. Здавалося б, це вже просто звичайнісінький абсолютний кінець. Будь-який інший народ після таких століть утисків, асиміляції та жорстокого терору просто розчинився б у часі. Але українці роблять неможливе. Замість того, щоб зникнути, ми починаємо грандіозне національне відродження. Поки імперія забороняє нашу мову, Іван Котляревський пише Енеїду, а Тарас Шевченко створює свій Кобзар, який стає справжнім Євангелієм для українців. Слово стає нашою головною зброєю. Українська інтелігенція вибудовує модерну націю. Ми починаємо усвідомлювати себе єдиним цілим від Карпат до Дону. І як би імперія не намагалася нас задушити, це полум'я вже неможливо було зупинити. Наближається ХХ століття, час колосальних потрясінь, коли українська нація знову візьме до рук зброю і змусить світ здригнутися. ХХ століття починається з колосальних потрясінь. Перша світова війна руйнує імперії. Російська імперія, цей величезний колос на глиняних ногах, тріщить по швах і розвалюється. І що робить українська нація в цей момент? Одразу ж проголошує свою незалежність. На політичній карті світу з'являється Українська Народна Республіка – УНР. Ми маємо власний уряд, свій парламент, Центральну Раду, власну армію і валюту – гривню. На цій гривні після майже тисячолітньої паузи знову з'являється тризуб Володимира Великого. Це був чіткий сигнал: ми не створюємо нову державу з нуля, ми відновлюємо свою законну спадщину. Російська пропаганда, починаючи від їхніх сучасних диктаторів і закінчуючи шкільними підручниками, кричить, що Україну нібито створив Ленін. Це найбільш цинічна та відверта брехня. Ленін не створював Україну. Ленін та його більшовики напали на незалежну українську державу. Вони кинули свої червоні орди на Київ, щоб силою зброї знову затягнути нас у своє нове імперське болото під назвою Радянський Союз. Українці чинили відчайдушний, героїчний опір. Згадайте студентів під Крутами, які стримували переважаючі сили ворога. Наша армія воювала на кілька фронтів одночасно, але, на жаль, тоді сили були занадто нерівними, а світ закрив на нас очі. Україна була окупована Червоною імперією. Але навіть опинившись під радянською окупацією, українці не здалися. Український селянин, який століттями звик бути вільним господарем на своїй землі, масово бунтує проти радянської колективізації. По всій Україні спалахують тисячі збройних повстань. Москва розуміє, якщо цього не зупинити, Україна вирветься. І тоді радянська влада приймає безпрецедентне рішення про фізичне знищення нашої нації. 1932-1933 роки. Штучний голодомор. Це був не неврожай, не посуха і не трагічна випадковість. Це був ретельно спланований, холодний і цинічний акт геноциду. Озброєні радянські загони забирали в українців усе буквально до останньої зернини. Навколо сіл виставляли загороджувальні загони, щоб змучені голодом люди не могли врятуватися і вийти до міст. Мільйони українців загинули страшною смертю. Мета Москви була садистською і простою – назавжди зламати хребет української нації, винищити наш ген свободи, а наші вимерлі села заселити покірними переселенцями з російських глибин. Друга світова війна. Українські землі перетворюються на криваву м'ясорубку, арену битви між двома найстрашнішими тоталітарними режимами – гітлерівською Німеччиною та Сталінським Радянським Союзом. Обидві імперії бачили в нас лише ресурс і гарматне м'ясо. Але замість того, щоб просто стати мовчазними жертвами, українці створюють один із найпотужніших рухів опору в світі. 1942 рік – зародження Української повстанської армії славетної УПА.
Радянський міф десятиліттями таврував їх як зрадників та колаборантів. Але кому вони зрадили? Вони ніколи не присягали ані Москві, ані Берліну. Вони давали присягу лише на вірність українському народові. УПА воювала на два безжальні фронти і проти нацистських окупантів, і проти каральних загонів радянського НКВС. Їхньою єдиною метою була незалежна соборна українська держава. Їхня боротьба в Криївках та лісах тривала ще понад 10 років після того, як Друга світова війна офіційно завершилася. Це феномен неймовірної незламності, який Москва так і не змогла до кінця придушити. І ось ми переходимо до дати, яка стала абсолютним тріумфом історичної справедливості. 1991 рік. Радянський Союз, ця величезна тюрма народів, остаточно розвалюється. 24 серпня 1991 року Україна проголошує відновлення своєї незалежності. Зверніть увагу на це слово. Ми її відновили. Ми не отримали її в подарунок від Горбачова там чи їхнього Єльцина. Ми не з'явилися на карті ні звідки. Ми йшли до цього дня понад 1000 років крізь битви, репресії та геноциди. На всеукраїнському референдумі понад 90% людей голосують за незалежність. І так більшість проголосувала за. І в Криму, і на Донбасі. На політичній мапі світу остаточно фіксуються наші законні, міжнародно визнані кордони 1991 року. Це не просто лінії, намальовані дипломатами. Це кордони нашої суб'єктності, за які ми заплатили найвищу ціну. Але 1991 рік не став фіналом нашої боротьби. Імперія просто зачаїлася, щоб накопичити сили. Росія так і не змогла змиритися з тим, що ми вирвалися з її пазурів. Адже без Києва їхня вигадана велична історія – це просто мильна бульбашка. І коли у 2014 році під час Революції Гідності ми остаточно затвердили свій європейський вектор, вони завдали підступного удару в спину. Окупація Криму та Донбасу стала початком нового етапу нашої столітньої війни. А у 2022 році вони остаточно скинули всі маски. Повномасштабне вторгнення. Вони планували знищити нас за 3 дні, знову стерти з карти, як намагалися це зробити у 1240, 1775 чи 1932 роках. Але цього разу імперська машина зламала зуби. Ми вистояли. Подивіться на цю карту сьогодні. Це вже не просто контури нашої держави, це лінія фронту всього цивілізованого світу проти середньовічної темряви. Історія України – це не про постійні поразки чи нав'язаний комплекс меншовартості. Це історія безпрецедентної сили. І чим частіше ми будемо називати речі своїми іменами, наприклад, вимагаючи на всіх рівнях повернути Росії її справжню історичну назву Московії, тим швидше їхній імперський міф остаточно зникне. До речі, нагадую вам, що петиція про перейменування сучасної Російської Федерації на їхню історичну назву Московія є доступна до підписання. Наразі хотілося б, скажімо так, щоб була більша кількість підписантів, тому в описі даного відео я прикріплюю посилання на цю петицію. Переходьте, підписуйте, віддавайте свій підпис та свій голос за те, щоб ми повернули їм їхню питому історичну назву Московії. Наша спільнота на каналі Контури Історії вже об'єднує близько 13 тисяч глядачів, які знають правду і не піддаються на ворожі маніпуляції. Ставайте частиною цієї спільноти, цієї сили, тисніть на підписку, ставте вподобайку цьому відео і обов'язково напишіть у коментарях, який історичний міф ворога дратує вас найбільше і що варто розібрати в наступних випусках. Разом ми повернемо собі нашу історію. Долучайтеся до фінансової підтримки каналу, ставайте спонсорами каналу Контури Історії, допомагайте фінансово Монобанка, Приват, PayPal, якщо це з-за кордону. Долучайтеся до боротьби, тримаємо стрій і до зустрічі. Бережіть себе
та слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.